Нестор купається в чорній ріці. До нього гукають стражденні старці, не просять ні хліба, ні золотих монет, питають: «Несторе, це мене? Скажи, коли це мене?» Нестор дивиться на старців і думає: «Святі отці, знову отці, знову ті ж самі, знову вони. Хіба ж я порятую їх від війни, хіба ж я пророк чи поводир?» Нестор виходить, шкіра у краплях води, каже: «Я записав усе, що знаю про нас, тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте? Чи кому я ото писав?» Старці із очима, мов у побитого пса, мовчать, тільки глипають, глип, кажуть: «Несторе, якби ж ми могли, якби ж ми знали, у чому наша вина, за що нам оця війна, несправедлива, неждана війна!» Нестор молиться: «Боже, пам'яті, чи ти є, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, де не забувають добра і не забувають зла і образ, де пам'ятають, звідки узявся кожен шрам, де хрести на могилах не з'їдає і ржа, де бережуть оборонні вали і рови, де винуватцям не забувають провин. Боже, дай нам пам'яті насущної, наче хліб. Річка тече на південь, а далі кудись углиб, за течією пливуть порожні човни». Пальці у Нестора чорні від чорнил, він сідає і пише: «Ворог знову напав. Кров мішається із пшеницею у степах. Я вже писав про таке раніше. Ось моє тіло, ось мої мечі, ніж». Свій літопис він віддає старцям. Він записав цю війну від початку і до кінця. Старці радіють: «Несторе, ти маєш до того хист, дивіться, свої такі товсті, такі вухристі. Ти, Несторе, гарно пишеш правду, гірку». Старці читають літопис, а потім кидають у ріку. І Нестор тільки повторює: «Боже, пам'яті, чи ти є? Бог пам'яті проживає нижче за течією».